Припустимо, ти в депресії. От як ладнаєте з тим? Я обожнюю депресії, вони породжують нові пісні. Тобто ви таким чином їх просто перероблюєте у ту працьовитість, яка вам потрібна? Так. І не було такого там періоду застою, або ж просто не пишеться? Чи такого? Бувають. Тобто, що стосується таких депресивних станів, то вони породжують творчість. Що стосується станів таких або на підйомі якомусь настроєвому, або, так як ви кажете, стан якогось застою, коли не хочеться займатися творчістю. Це теж прекрасний період, коли можна переключитись на якесь планування, на якісь такі справи буденні, які теж треба виконувати. Ось тому все в балансі. А саме проходить, чи просто треба якихось, не знаю, докласти зусиль для того? Наприклад, відволіктись геть повністю, або якісь там вправи, йога та будь-що? Ну, йогу я не пробувала, може допомагає. В мене виходить чекати тільки. Тільки вичікувати і чекати, доки прийде нова хвиля? Я не вичікую насправді. Напевно, якщо б ті стани творчого підйому тривали постійно, це було б дуже виснажливо. Ось тому я спокійно ставлюся і до тих періодів, коли пишеться пісні, і до тих періодів, коли нічого не пишеться.